Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Тема нашої розмови – чи є Дніпро культурним містом? З нами начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва. Надія Лиштва – начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Освіта – Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Виховує доньку. Хобі – історія, архітектура. Надія, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Ви цього літа проводили моніторинг пам'яток історії та культури по Дніпру та по області. Я так думаю, що більше вас стосується саме Дніпро. Яка мета була цього? Ну, у нас зараз в управлінні проходить паралельно два моніторинги. Один з областю, бо він був, цей моніторинг обласний, обласна комісія створена вже після того, як почався моніторинг саме в управлінні. У нас він в управлінні розпочався ще весною. Мету нашого моніторингу ми знаємо, бо ми оглядаємо будівлі після прийняття нового історико-архітектурного опорного плану. Дуже багато будівель змінилось. І змінилось, не тільки останній моніторинг був такий комплексний в 2007 році. 13 років пройшло, багато будівель вже немає, нові з'явилися. Щось добудували, перебудували. Деякі навіть у 2007 році, тоді теж був моніторинг всього півроку. А до цього був єдиний моніторинг у 1990-х роках. І після цього і був створений перелік пам'яток архітектури місцевого значення за тим моніторингом. І навіть тоді моніторинг був в 90-х роках, пам'ятки брали в 96-х роках, і були випадки, коли брались на облік пам'ятки, які вже не існувало, тому що термін. Тому у нас моніторинги проходять раз в 10-15 років, виходить, по місту, і ми зараз по кожному кварталу проходимось, де можемо пройти, бо багато воріт, заборів, фотографуємо, з'ясовуємо для себе, що змінилось, робимо моніторинг результатів, ще обласний додався. Так, тобто на практиці це відбувається, як то кажуть, ножками, да? Ходите звичайно, по місту? Звичайно, по місту, так. Ніжками по обласній був предоставлений транспорт, ми об'їхали самі проблемні об'єкти, які перебувають в аварійному або в такому незадовільному частково аварійному стані, бо бувають конструкції в нормальному стані, а, наприклад, декор, особливо на архітектурі 50-х років, він вже сипеться, відпадає, тому що він був не дуже міцний. А чи стикались ви з такою проблемою, що, скажімо, якась пам'ятка, чи ви, наприклад, думаєте, що це пам'ятка, абстрактно, там історії чи культури міста, і вона знаходиться у приватній власності, скажімо, вона огороджена парканом, і ви банально не можете до неї потрапити і дослідити. Чи були такі випадки? Звичайно, пам'ятки можуть перебувати як в державній, в комунальній і в приватній власності. Багато пам'яток, звичайно, у нас в приватній власності. Це нормальна практика взагалі, бо державна, комунальна, є ж банки, є, наприклад, наш центральний вокзал залізничний, є там багато установ «Укрпошта», наприклад, пам'ятки. До деяких, звичайно, не можна, бо в деяких пам'ятках знаходяться навіть якісь там режимні об'єкти. Звичайно, треба домовлятися заздалегідь з власниками, наприклад. Або ми робимо моніторинг, коли є звернення. Наприклад, по будівлі колишнього Нацбанку, який на розі Воскресенської, 13, замовляли охоронний договір, і ми разом з цим провели моніторинг, оскільки так в будівлю не потрапиш. Це ж все ж таки з грошима зв'язано. Все-таки зазвичай вдається знайти спільну мову. Не завжди. Є пам'ятки, де навіть самі власники не хочуть, щоб це були пам'ятки, як, наприклад, колишнє ДК Ілліча, зараз він називається Палац металургів, там власник і представник власника не пускає
Всередину саме. І всередину, і подав суд на управління культури, національності, релігії Дніпропетровської облдержадміністрації з приводу того, що начебто вони незаконно внесли цю будівлю в пам'ятки. Хоча коли він її купував, він знав, що це пам'ятка, але наразі він бореться з тим, щоб винести об'єкт взагалі з пам'яток. Він вважає, що наш палац культури металістів, ну, не підходить. От вони нас і не пускають. Один раз от охоронець пустив, але сказав не фотографувати, наче відбере телефони, ну, були такі проблеми. Слухайте, це цікава насправді інформація. Вони роблять там самі інформація. Якісь ремонти невідомі. Ну, нам в таких випадках тільки поліція, але поліція скаже, що не може вламуватись на приватну власність. Звичайно, бо в них немає таких повноважень, тільки по судовому рішенню. Ну, а власник цієї будівлі зараз в Києві, тому там з ним навіть важко зв'язатись, оскільки там ряд секюрітів, які не передають далі інформацію. Ні листи не доходять. Ну, от лист, наприклад, що треба повісити охоронну дошку, дійшов. Але вони нам відповіли, що навіть охоронну дошку, що це пам'ятка, вони не дозволяють вішати. Ну, цікаво. І ви кажете, що вони подали до суду на обласну державну адміністрацію. А чи може, скажімо, ваше управління, чи та ж обласна державна адміністрація подати в суд на них? Оскільки, ну, очевидно, що це є пам'ятка національного значення. Ні, це пам'ятка місцевого значення. Вона була, да, там в радянські часи йшла як національного, а потім з'ясувалась цікава річ, що всюди вона фігурувала як пам'ятка національного значення, навіть був охоронний номер, але того рішення, яким начебто його було занесено, в природі не існувало. Його не знайшли в жодному з архівів. Не було в той день такого рішення. І тоді постало питання швидкого занесення в пам'ятки, хоча б, ну, подавали не національного, але Міністерство культури занесло в місцевого значення. Вся процедура була дотримана. Але, як часто це буває, люди купляють, знаючи, що це пам'ятка, бо тоді власник давав інтерв'ю і казав, що він буде зберігати, знає, що це пам'ятка, а як за фактом став власником, для нього це просто нерухомість. А хто там є власником, до речі? Київська компанія, можна пошукати, да. Погуглити, так. Так. Так, ну і продовжуючи, чи можна подати в суд на них, щоб дослідити, власне, що вони там роблять, як вони перебудовують цю пам'ятку, і чи взагалі, чи можливо, ну я думаю, про це ще ми далі більш докладно поговоримо, пам'ятку навіть місцевого значення знести або перебудувати, зокрема, якщо говорити про ДК Ілліча або Палац культури Металург, як ви сказали зараз. Ну, так, він, да, бо ДК Ілліча там зверху написано. Ну, взагалі, ну, в принципі, через суд у нас процедура, ну, как, як є, ну, у нас закони з законами між собою часто, ну, не поєднуються. Є закон про власність, там він взагалі не корелюється з законом про охорону культурної спадщини. Тому, коли стає питання поводження зі своєю власністю, вони апелюють до закону про власність. І суд часто вибирає їх сторону, бо закон про власність, ну, мабуть, для суда більш зрозумілий, ніж закон про охорону культурної спадщини. І тоді суд на суд, і треба просто йти довго судовими рішеннями, оскільки, ну, закон про власність дозволяє власнику робити все, що завгодно з будівлею. Перебудовувати, навіть зносити. Ну, дізнавшись таку інформацію, я від себе можу вам пообіцяти, що це буде і в ефірі, і ми окремо про це, напевно, напишемо, оскільки, ну, реально це новина. Ну, у нас не один закон, а так один з іншим, ну, трошки не... Не корелюється. Ну, да, на жаль, так. Так, а якщо повернутися до моніторингу, які його результати, що виявили, і взагалі, як ви будете обробляти ці результати? Ну, на жаль, наприклад, результати обласного моніторингу ми не знаємо. Наша справа – з'їздити з обласною комісією, подивитися, ну, від себе надали представника. Бо, на жаль, нам спущено розпорядження губернатора, але ми не знаємо, там не написана мета цього заходу. Тому ми просто їздимо, робимо від себе все, що можемо, заповнюємо анкети, там є анкети, які треба заповнювати, стан пам'ятки, є фотофіксація, це ми робимо. Ну, а свого моніторингу у нас ведемо і фотоархів, і ведемо текстовий, пишемо, порівнюємо старий історико-опорний план, новий, пишемо, що змінилось. Яка будівля, бо по старому законодавству була тільки цінна історична забудова. Зараз вона розділяється на
рядову і на значну. Тому кожен об'єкт ще треба оцінити, який він став, рядовим чи значним. Чи можливо в подальшому історико-опорному плані, а кожні 5 років його можна коригувати, внести зміни і поміняти це все. Так, ви вже згадали про історико-опорний план. Ну, це фактично одна з основних складових частин генерального плану міста. Чи правильно для, я говорю? Да, історичних населених місць, ну, є список історичних населених місць, туди занесено місто Дніпро. І в зв'язку з тим, саме історико-архітектурний опорний план є для таких місць, ну, головною складовою в подальшому для розробки генерального плану, бо там встановлюються режими обмеження, ну, генеральний план без цього ніяк. Так, ну от він затверджений вже, так, новий історико-архітектурний опорний план. Що там змінилося взагалі, наскільки я знаю, історичний ареал дещо, межі його там відбулись певні коригування? Так, там в принципі зараз змінилось законодавство більш-менш, бо якщо раніше, щоб занести квартал в історичний ареал, там обов'язково, ну, не було чіткої вимоги, що там обов'язково має бути пам'ятка, наприклад. То зараз там написана пам'ятка, та не менше там скільки процентів збережено історичної забудови. І тому нові розробники, які виграли цю процедуру, вони обстежили, виявили, ну і в деяких місцях історичний ареал збільшився, в деяких зменшився. А затверджується це все центральним органом охорони, тобто Міністерством культури. Здається, там працювали або кияни, або харків'яни, якщо я не помиляюсь. Кияни. Кияни, і наші представники, які там по договору, ну саме представники міста Дніпра. А наскільки, от, як вам здається, правильно, що кияни займаються нашим, грубо кажучи, історичним ареалом? Ну, неможливо в прозоро прописати, що саме спеціалісти з міста Дніпра мають займатися. Це ж буде вже порушення тоді, і тоді інші розробники можуть подати в суд чи в дозор, а це прокуратура, що порушена процедура закупівель, і це йде дискримінація учасників. Дискримінація учасників – це, ну, прокуратура ніхто не хоче бачити в себе на порозі, якщо тільки це не твої родичі, ну, в принципі. Тому, в принципі, як, закон є про закупівлі державні, там не написано, що можна регулювати, наприклад, з таких-то міст можна, з цих нельзя, або якщо прізвище на таку літеру починається, то це не треба. Є процедура, що всі однакові. Ну, хто подався, є, там можна прописати, що мають бути в складі спеціалісти, кандидати наук історії, архітектури, і тоді їх можуть взяти на підряді, як в цьому випадку. Розробляли київляни, але на підряді були взяті з місцеві викладачі будівельної академії. З вашої точки зору, те, що у підсумку вийшло, да, історико-архітектурний план, він є якісним? Ну, в принципі, якісним, але, як завжди, хочеться більш ідеального. На мій погляд, це треба було, як у 90-х роках, тоді було майже рік чи півтора проводили обстеження. Тут обстеження було доволі стисло, і мені, наприклад, в роботі, ну, деякі, ну, об'єктів не вистачає. Багато речей, які у двори неможливо було пройти дослідникам, щоб подивитися, що там змінилось чи ні. Тому в дворах там взагалі, ну, не сходиться, бо всюди стоять ворота. І та не всюди люди дозволяють фотографувати. Деякі стоять охоронці. Показуєш, навіть, ну, працівникам міської ради в деякі двори складно потрапити. Ну, в деяких дворах не хочеться казати, що ти з міської ради, бо люди якісь ображені життям, починається бійка якась банальна. Ну, да, так, ну, буває, особливо, коли там муніципальна варта приїжджає. А що ви тут робите? Да. А що ви фотографуєте? А ви грабувати, а ви зносите від забудовника? Починається стільки питань, ще й можуть собачок спустити. Ну, кому воно треба? Ну, тому, так, звичайно, по червоним лініям більш-менш вулиць дослідження проводено нормально, а у дворах, звичайно, такі, в деяких місцях такі білі дірки, да, такі взагалі. А взагалі, от ви сказали, що десь 10-15 років, да, це створення, або 15 років назад створювався опорний план попередній. Так, да, ну, у 2007 році обстеження було в 2006-2007. Так, я просто хочу уточнити в контексті того, що ви сказали, стосовно білих плям, стосовно того, що не пускали в окремі двори, вони просто відсутні. Чи можливо його
реагувати от не через 10-15 років, да, а безпосередньо зараз? Чи це вже є, як, скажімо, як біблія? Ні, по закону є процедура, саме коригування історико-архітектурно-опорного плану прописана, можна робити кожні 5 років. От ми зараз проводимо моніторинг, слідкуємо, сподіваємося, що орган охорони в місті Дніпрі хоч раз протримається більше декілька років. І ми тоді, якщо все буде в порядку, через 5 років можемо замовити коригування історико-архітектурного опорного плану і вже змінити. Закон встановлено, от постанова Кабміна є 5 років. Тому 5 років – це оптимістично і непогано. Тому наступний – це в 2005 році, а це вже залишилось трошки. Пані Надія, от я пропоную поговорити про якісь конкретні об'єкти, там, які становлять цікавість для істориків, для архітекторів, взагалі для містян. Ми вже трохи поговорили про ДК Ілліча, я по-старому ще так називаю. Будинок Катеринославської управи, що на Крутогорному узвозі. Наскільки я знаю, там у минулому році почались якісь роботи, да, з відновлення цієї пам'ятки. Що там відбувається зараз, що буде у майбутньому? Ну, як, мабуть, кожен... Ну, може, не кожен мешканець Дніпра знає, що там буде центр сучасної культури, там робить його така цікава команда людей. Вже вони пару тижнів тому підписали навіть договір з Альянс Францез, що там буде їх представництво, і буде бібліотека, і медіатека знаходиться в цій будівлі. А також ми знаємо, що вони з Чехією підписали ще з декількими містами. Зараз тут поки що внутрішні роботи, вже були запрошені декілька команд реставраторів, повністю відновлення декору, зчищення буде вручну, тобто не якимись там методами, а там будуть скальпелями зішкрябувати все, очищувати атланти, ліпніну, підбиратись кольори згідно історичних і таке інше. Ну, зараз іде посилення конструкції, оскільки там даху був в поганому стані, там є затікання, і тому там декор в деяких місцях відходить. Ну, тут якісно реставрацію фасадів в цьому році поки ще не планують, планують в наступному. Бо ну, дуже багато кровіків там, головне, закрили вікнами, що змогли, щоб взимку не потрапляла туди волога і не було перепадів температури. Ну, тобто, фактично, як з музейним експонатом, да, я так розумію, що й будуть стіни збережені, а чи буде внутрішня якась перебудова? Ну, от внутрішніх перебудов не планується. Не планується. Ну, там власник, це також приватний власник, відноситься до будівлі дуже так. Як ну, до, не так, тендітно. Як ми говорили, да, про... Да, так, так, дуже. Там ну, спеціалісти, от реставратори з Києва приїжджали, ми зустрічались, дивились, вони розписували, як будуть працювати. Ну, таких підбирають нормальних, не те, що хапають перших, ліпших, а от по 5, по 6 приїжджає команд реставраторів з різних частин України, щоб дивитися, пишуть, як вони будуть робити, і потім вибирається ну, найкращий. Так, ну, приємно, коли власник так ставиться до об'єкту. І там і команда от, хлопців і дівчат, які це роблять, ну, вони молодці, насправді. Це волонтери, фактично? Ну, вони не волонтери, ну, я не знаю, як вони, ну, це команда Дніпро медіальний, культура медіальна, це випускники нашого бувшого училища культури, зараз коледжу культури, мабуть, також, це ж пам'ятка національного значення Єварницького 47. Може, вона їх надихнула. Ну, молодці, займаються культурою в місті. Філармонія, що там на Воскресенській? Зараз ми от на цьому тижні тільки вчора передали охоронний договір на підписання директору. Зараз підписується охоронний договір, і вони зараз вже розробляють також проєкт реставрації. Це облдержадміністрація цим займається, це ж заклад обласного підпорядкування. І от охоронний договір від нас, бо це те, що ми робимо по закону, вони далі йдуть своїм шляхом реставрації. Вже і, по-моєму, з архітектором підписали договір. Тобто в найближчі роки будемо очікувати відреставровану філармонію. До речі, от хотів спитати у вас не тільки як у начальника управління, як у архітектора, ваше ставлення до перебудови історичних будівель. Скажімо, от як це відбувається біля Озерки, будівля колишньої суконної фабрики, коли фактично зберігається фасад, а внутрі будівля фактично повністю перебудовується. Ну, ми маємо такі приклади, скажімо, комплекс «Призма» у нас у центрі. От ваше ставлення? Ну,
Ну, призмана була не пам'ятка, тому це добре, що взагалі зберегли історичний фасад. І, до речі, там дуже була якісна робота саме з реставрації фасаду, бо на той час в місті Дніпрі це був один із перших випадків взагалі реставрації такого катеринославського цегляного стилю. Там навіть крошка якась була. Через дорогу позносили фасади. Ну, це кожен відноситься, причому один і той самий власник, забудовник може в одному місці зберігати, в одному руйнувати. Ну. Так, ну це фактично є один той самий власник, наскільки нам відомо. І ваше ставлення, так? Да. Ну, в принципі, ставлення, я не знаю, у них є заключення технологічне, що цегла там сипалась. Їм все це погодило Міністерство культури як центральний орган, і це пам'ятка національного значення. Вони бачили, мабуть, висновки ті технологічні, що ми не бачили, тому я не можу тут сказати, правильно чи ні. Є така річ, як пристосування пам'яток, вона дозволяється. Але там же ж була перебудова не одна. Це ж від сукняної фабрики та нічого, в принципі, не залишилось, бо потім хлібзавод і багато в радянські часи не сильно зберігали пам'ятки. Бо якщо глянути плани, які пропонували місто в 70-х роках, які тут є, Яшунський архітектор, містобудівник, який навчав наших містобудівників, багатьох нинішніх, він пропонував взагалі в місті залишити 6 пам'яток архітектури, все інше історичне середовище міста знести. Ну, тобто всі пам'ятки місцевого значення, я так розумію. Місцеве значення на 70-ті роки взагалі не було. А, не існувало, так? Так, там залишить, наприклад, історичний музей був, філармонія, щось там. Ну, от 6 об'єктів по всьому місту, а все інше середовище поквартально знести, оці всі катерининки, як ми їх називаємо, все інше зробити нове середовище. Тому Брежнівки, баки так звані, да? Брежнівський архітектурний комплекс. Там щось було таке більш конструктивізм, як це таке. Ну так, центр, я не думаю, щоб там забудували як спальні райони. 70-80-ті – це такі більше ж грубі форми. Да, ну от ми бачимо готель «Парус» наш, такий щось таке. Там йому просто не пощастило через те, що він по опалубці проєктувався, і там низькі стеля дуже низька, і там неможливо його пристосувати під жодні нормативи сучасні, бо вони будувались такі комнатушки з літими всіми цими, і блоком санвузлів, і все. Тобто це треба зносити все, або робити, не знаю, чи мало сімейку, або общагу для, не знаю, сісадмінів там, чи програмістів. Ні, ну, людей, яким треба мала от однокімнатна якась квартирка з санвузлом, причому на коридорі. Яка зараз готель можна пристосувати, щоб був санвузол один на коридорі? На вашому місці сидів нещодавно заступник профільний міського голови Михайло Лисенко. Да? Він казав, що взагалі потрібно знести готель «Парус». Ну, фактично, ви якої точки зору з цього приводу? Така його неможливо зараз ні під що. Може, під гуртожиток для чогось, але тоді це стане таким анклавом, там, де будуть якісь збройні напади і таке інше. Ну, це буде здоровенний гуртожиток. В гуртожитках всіх знають, що відбувається. Навіть в гуртожитках вон, будівельної академії то стріляються, то викидаються. Ну, там не тільки будівельні. Тому, якщо інших варіантів немає, то хто там, Discovery постійно пропонує комусь щось, щоб заробити на вибухах. Ну да, зняти якщо відповідний фільм, більше, да, а так у нас кожен рік чи два, ну, знаходять там, чи хтось викидається з цього готелю, чи знаходять чиєсь тіло чергове в цьому нещасному готелі. Так, у місті 2020 рік проголошений роком Олександра Поля. Ну, так. На жаль, у нас карантин і коронавірус вніс певні корективи в наше життя. Ще зокрема, спить Полю навіть. З маскою стояв у нас тут на Центральному проспекті. Але все ж таки, у цьому контексті, які заходи робить ваше управління? От ми знаємо, зокрема, відбуваються розкопки Лазарівської церкви, він там похований, мабуть. Ну, чим займається управління в контексті року Олександра Поля? Ну, по-перше, мій заступник, він історик Валентин Сергійович Старостін, він працює над альманахом, присвяченим Полю, готує там свої наукові статті. Ну, кожен тиждень ми приходимо на розкопки, дивимося, що, якщо є якась потрібна допомога, управління всебічно її надає. Бо ми ж, в принципі, ну, не археологи, у нас археологи відсутні, але ми слідкуємо за дотриманням і закону про охорону культурної спадщини, оскільки поруч є пам'ятка історії,
місцевого значення братська могила севастопольців. До речі, вона в такому жахливому стані знаходиться от зараз. Да? От є якісь, можливо, перспективи її реконструкції? Будемо сподіватися, на наступний рік закладемо на її проєкт, на реставрацію. Бо там же ж такий каміння дуже цікаве. І не можна просто пустити працівників, я не знаю, з відром шпаклівки і... Це ж там інкерманське каміння. То там і його вже залишилось, я не знаю, скільки. Там ці пушки, які є музейними експонатами історичного музею. Розписані матюками зараз. Матюки – це ж не хтось, це ж наші мешканці, наша громада, да. Шановна. Так, частина наша, невід'ємна. Угу. І, до речі, бюсти там теж викрадені, наскільки я знаю. Один бюст викрадений, його намагались викрасти, але його працівники комунального підприємства вчасно забрали на зберігання. Тобто він є, там треба просто кріплення поміняти. Вкрали тільки бюст Даші Севастопольської. Але вже КП комунальне підприємство, яке почало цим займатися, у нас же ж довгий час парки були без балансу. Нарешті, коли департамент парків і рекреації утворився, вони почали приводити землевпорядні документи в порядок. І вже у цьому році уклали охоронні договори на оцю братську могилу курган, і на цю алею, і на пам'ятник Манджурі, який стоїть трошки в глибині парку. І зараз вони займаються, навіть вели перемовини з скульпторами щодо відновлення цього бюсту Даші. Угу. Севастопольської. Севастопольської, пані Надія, от те питання, яке я задаю постійно працівникам, які мають відношення до культури, чи на належному рівні вона фінансується? Важко сказати. Важко сказати, не тому, що можна сказати так, не на належному, бо мало коштів. А з іншої сторони, наприклад, того об'єму персоналу, що зараз є в управлінні, ми не будемо справлятися, якщо збільшиться об'єм, бо треба ще хтось перевіряв кошторисну документацію, таке інше. Треба спеціалістів більше в Україні. Ми оголошуємо тендери на реставрацію, дуже часто заходять одні ті самі архітектори, які мають досвід з реставрації з різних міст. У нас їх в Україні 10-15 людей. І, виходить, ми теж не можемо через умови Прозоро і також Дозоро постійно заключати договори з одніми тими ж самими спеціалістами. Це також є порушенням. А в Україні їх мало. Якщо збільшить фінансування, хто буде робити креслення, хто буде проводити роботи на фасадах? А ще треба буде кожний фасад контролювати, щоб ці роботи закупили краску, наприклад, Капарол чи якусь німецьку для реставрації, а не купили на заводі лакокрасочним відро фарби, пофарбували і списали. Це ж треба знайти спеціалістів, які будуть виходити, стояти на рештуванні, дивитись кожен крок реставраційний. Це має бути більша команда, і треба знайти спеціалістів, які захочуть йти в міську раду, працювати за зарплатню простого робітника місцевого самоврядування, при цьому бути першокласними спеціалістами з області реставрації. Це дуже складно, бо якщо в містах Львів, Одеса, Харків, Київ, охоронно-культурної спадщини, управління і на місцевому рівні розпочалося 10, 15, 20 років. А ми зараз хочемо до цього не розбрасуючи камні, вже їх збирати. Не було попередніх кроків. У нас немає навіть громадськості свідомої, яка б розуміла необхідність збереження. Вони кричать, що реставруйте, це ж пам'ятка, ми живемо в пам'ятці. При цьому вони хочуть, щоб саме просто будинок відремонтували, а на реставрацію і щоб прибрали їх балкони пластикові. Є фасади повністю усіяні заскленням різноманітним. Це пам'ятка місцевого значення. Я кажу, що я навіть облікову документацію в Київ не можу на неї подати, бо її виключать з реєстру. Пані Надія, лишається у нас 30 секунд на завершення питання. Чи вийшло управління із карантину? Як працюєте? Ми працювали постійно. Навіть такий суворий карантин, також хтось дистанційно, але кожен день на роботі. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надією Лиштвою. На все добре.